треба. У цьому році ми мали ускладнення часто. Значить, це був перший випадок, а в цілому у нас є 4 випадки смерті від пневмонії на протязі цього року. На жаль, якби у нас спали гострі респіраторні вірусні інфекції, то іменно який штам там, чи грипу, чи що, цього ми не знаємо, тому що підтвердження в нашому районі немає. Але пневмонії є і на фоні спалаху ГРВІ, яка в нас у цьому році була значно виражена, тому що в нас було дуже багато хворих, які зверталися з ускладненнями. Першими почули такі проблеми – це наші сімейні лікарі, до яких на початку фактично, якщо йшло у нас по Україні спалах вірусної інфекції там уже з початку січня, то в нашому районі цей спалах відмічався з кінця січня і практично увесь лютий. У цьому році за 2 місяці пролікувалося 30 хворих, а в минулому році 6, тобто в рази зросла кількість. А з пневмоніями 27 хворих пролікувалося, при 2 у минулому році. Крім того, у нас у стаціонарі також дуже поступало хворих багато з ускладненнями. Навіть виникла необхідність перепрофілювання ліжок у терапевтичному відділенні. 2 палати були перепрофільовані. І з ускладненнями, як пневмонії, пролікувалося в нас за 2 місяці 104 хворих. При тому, що за цілий рік, 2015, пролікувалося 253 хворих. Фактично бажано перші хоча б 2 дні, а найшвидше зверталися на 5-й, на 6-й день. І захворювання протікало важко і не піддавалося лікуванню, тому що є специфіка вірусу, який вірус до чого тропний. Є такі віруси, які більше вражають верхні дихальні шляхи, тобто їм як більше подобається слизова верхніх дихальних шляхів, а є віруси, які більше вражають нижні дихальні шляхи. І тоді ми зустрічаємося вже більше з ускладненнями у вигляді бронхітів і пневмонії. Тож у цей спалах, який в нас був у цьому році, він був більш тропний до нижніх дихальних шляхів. Тому складний більше... випадок. Так, так. Більше було таких складних випадків, з якими нам було важко опоратися. А тим більше, якщо йдуть вірусні пневмонії, вони важко піддаються тим методам лікування. Коли є спалах вірусної інфекції, він у нас щороку буває, лише в цьому році у нас більш інтенсивний. Значить, більше бувати на свіжому повітрі, менше контактувати із хворими, менше відвідувати людні місця, тому що люди, які перебувають на роботі, де є більше скупчення людей, вони також відносяться до групи ризику, в тому числі і медики, і вчителі, які дуже багато хворіли в нас також, і були в нас проблеми, що важко не було кому лікувати. Ну, а також продавці, а й інші такі, які в людних місцях працюють. Саме головне – це своєчасно звернутися до лікаря. Якщо йде температура вище 38, якщо ти відчуваєш себе хворим, то в першу чергу звертатися до свого сімейного лікаря, тому що тільки лікар може призначити індивідуальне лікування для кожного підходящого. Тож саме лікування абсолютно не підходить нам, бо ми це переконалися, на жаль, тими наслідками, які в нас є. Пойдем по дорожке сюда. Нет, на травку не надо.